9 в Україні. Підсумовуємо головні новини цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений на сході минулої доби. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Цілили по Авдіївці, Кримському, Пісках і Зайцевому. Наша знімальна група напередодні повернулася з селища Водяне, яке окупанти постійно обстрілюють попри оголошене перемир'я. Звідти репортаж. Це селище Водяне під Маріуполем. До війни щоліта тут знаходилось до 1500 дачників. Тепер суцільні руїни. Це червона зона бойових дій. Але кілька мирних жителів тут все-таки залишилися. Це Геннадій Радіонов. Йому 70. Військовий пенсіонер. Збирає на городі перші помідори. Поки не стріляють. Як ви тут взагалі? Ну як, держимось, оборону. Да. Але тиша тут оманлива, запевняє Геннадій Прокопович. Місяць тому ось так збирав ягоди на городі і отримав два осколка в спину. Це з БМП-2 осколочними. От, розорвалося і мені як по поясниці, як будто доскою це саме, врізали. Так достали осколки? Ні. Питання про перемир'я пенсіонер навіть не обговорює. Мовляв, говорити ні про що. Його тут немає. І ночі, і утром, в 6, десь, ну, полсідьмого, по-моєму, прекратилось тільки. Слова місцевих жителів підтверджують і морські піхотинці, які утримують цю ділянку фронту. У селищі Водяному військових немає, але противник продовжує поливати його смертоносним вогнем. Ну, ладно, ми воєнні, нам не привикати, там, знаєте, к чому за... особенному, так скажем. Даже жалко тех людей, которые, возможно, не участвуют ни в какой политике и ни в какой войне. В населенные пункты ближайшие к, так сказать, зоне проведения операции объединенных сил прилетает і достатньо много. Я думаю, ви проїжджали, видели там. А Геннадій Радіонов показує результати так званого перемир'я. Хвост старик, второй мины. Торчить до сих пор. Вот. Но я уже был в гаражі. А ось дружина пенсіонера Наталія лише дивом не загинула. Перша міна пробила стіну літньої кухні. Жінка була за 3 метри від епіцентру вибуху. Можна було вийти в другу дверь. Ну і пішла там, смотрю, там стіни вже нет, під ногами камні. І ось, знаєте, ще таке состояние видно вот от этого взрыва, все это. Я йду ще розговариваю. Это вообще Ген кричит мне: "Скорее иди ко мне, Ген". А що здесь твориться у нас з тобою? Ну, во сні ще така вот. Ну, страшно, звісно, дуже страшно. Наші морпіхи на чергове перемир'я не сподіваються. Живуть за принципом: хочеш миру, готуйся до війни. Чекаю, що закінчиться чемпіонат і це може розпочатися. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканалу Інтер. Чергову акцію на підтримку українського режисера Олега Сенцова та інших бранців Кремля провели в Києві напередодні. Активісти вимагали звільнити його та всіх інших незаконно засуджених українців. Банер з прізвищами бранців Кремля розмістили на Майдані Незалежності. Окрім України, акцію влаштували ще в 30 країнах світу. Учасники вимагали, щоб питання про звільнення українських політв'язнів обговорили Трамп із Путіним сьогодні на зустрічі в Гельсінкі. Є кілька приводів, звичайно, які чому саме в ці дні відбувається акція. Це, звичайно, день народження Олега Сенцова, і це, звичайно, що найголовніше, зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Нашу акцію буде транслювати на великих екранах в Гельсінкі, безпосередньо там, де буде зустріч, і також буде акція в Гельсінкі. Важливо завжди тримати певні теми на слуху, щоб вони були на плаву. І якщо ми постійно будемо говорити про політв'язнів Кремля, якщо ми будемо називати їхні прізвища, якщо ми будемо виходити на акцію, то це, звичайно, дасть свої результати. У лікарні померла друга жінка, потерпіла у ДТП за участі голови Перечинської райадміністрації Віктора Олефіра. Аварія сталася у п'ятницю. Одна жінка померла від травм на місці, а іншу шпиталізували. Олефіра, який за кермом був на підпитку, відсторонили від виконання службових обов'язків. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні суд має обрати йому запобіжний захід. Метелики нищать чорницю на Закарпатті. Комахи спустошили вже сотні гектарів. Чи можна врятувати урожай, з'ясовували наші кореспонденти. Це боржавські полонини. Тут простягаються найбільше плантації чорниці на Закарпатті. Збирати врожай сюди сходяться тисячі людей. Місцеві називають ягоду яфіною. Є яфіни? Слабо. Чому?
мушка поїла, то все. Цього року схили гір немов вкрилися ржавими плямами. Більше половини кущів черниці знищили комахи, нарікає Володимир Васильович. Для місцевих це велика проблема, адже нерідко збір ягід – єдина можливість хоч якось заробити. Пенсія. Мусить ходити. Судьба заставлять. На гриби, на яфини, на то все мусить заробити. У мене не 5 тисяч. 1800 пенсія, то малі за все платити. Все, піднімається ціна. Яна прийшла по чорниці разом із сином. Взяла відпуск, то прийшла тут заробити. Ви взяли відпуск спеціально, да, щоб збирати ягоди? Да. Гроші зароблю, складу їх і щось куплю вже. Щоб зібрати ось ці ягоди, Руслану довелося витратити півдня і прочесати кілька кілометрів кущів. Славі дуже. Скільки кілограм? 17. Скільки заробили ви за сьогодні? 595. А ось і він, винуватець, не вражаю, сірий метелик. Ще будучи гусеницею, він об'їдав кущі, а тепер, коли подорослішав, літає тут цілими хмарами. Це є метелик, метелик із родини п'ядунів. Методів регуляції чисельності із цим видом у дикій природі ще не розроблено. Використовуючи хімічні препарати проти цього виду, ми знищимо все живе. Цього року урожай чорниці вже не врятувати, журиться учений, але в наступному популяцію метеликів повинна відрегулювати сама природа. Там, де багато комах-шкідників, з'являється ще більше тих, хто ними харчується. Магда Кравяс, Марина Ковалі, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер. Понад 20 кілограмів бурштину вилучили митники у пункті пропуску Ужгород. До Словаччини його намагався привезти українець. Митники вирішили перевірити автомобіль і виявили захований бурштин у передній панелі машини і сидіннях водія та пасажира. За даними правоохоронців, на чорному ринку кілограм цього каменю коштує до 7 тисяч доларів. Водієві тепер загрожує штраф у розмірі вартості товару та конфіскація авто. У Львові повертають популярність давньому інструменту – колісній лірі. Наші журналісти побували в гостях у майстра, який вже зробив кілька десятків інструментів, що продаються по всьому світу. Ліра схожа на скрипку, тільки замість смичка – колесо, а замість струн – клавіші. Інструмент досить простий у використанні. На ньому можна навчитися грати за 2 тижні. Такі інструменти робить у своїй майстерні Гордій Старух. Ми зараз заходимо в майстерню мого діда, великого скульптора. Якщо ви бачили Франка перед університетом чи Данила Галицького в аеропорту, то цей скульптор. Так. Усе починається із невеликого шматка дерева клоца. Його майстер вирізає зі старих піаніно і роялів. Іноді відповідний матеріал знаходить навіть у парку. Це, наприклад, я наробив клоців зі старих вікон, які тут були в нас в майстерні. Я часто використовую дерево з різних таких побутових штук, але тут класні шари, воно сухе. Йому десь вже під сотню років висушки, і це чудесний матеріал. Клавіші, дерев'яні планки і деки Гордій виготовляє сам. До них прикріплює фірмову спіральну ручку. На виготовлення однієї ліри йде трохи більше 2 місяців. І не менше, щоб налаштувати інструмент. Визвучує ще, тобто вона ще в процесі. Тобто вона ще свистить, скрипить. Оце одне з найважчих завдань в моїй роботі – зробити так, щоб воно грало, а не скрипіло. Зараз ліри Гордія є у Литві, Польщі, Канаді та навіть Кореї. Музиканти і колекціонери віддають за них до 2 тисяч доларів. Ліра – дуже давній інструмент. На ньому, як і на кобзі, грали незрячі музиканти. Людей, так, які неповносправні, намагалися, так би мовити, по-теперішньому кажучи, соціалізувати. Тобто, даючи в руки їм інструмент і навчаючи тих текстів літургійних деяких, так, із тих же ж богогласників. І вони в такий спосіб могли набагато краще заробити собі на хліб. Кожна ліра, каже майстер, звучить особливо, по-своєму. Адже всі вони зроблені вручну, тому неповторні. Іванна Ілліна, Галина Якушко та Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Сергія Скрипаля та його доньку отруїли агенти російського ГРУ. Про це повідомило видання The New York Times з посиланням на джерела у британській розвідці. Слідчі невдовзі зможуть назвати, хто саме із працівників російського відомства брав участь в отруєнні Скрипалів. У газеті назвали ГРУ, цитую, «таємним ударним загоном Кремля, що бере участь в конфліктах у всьому світі». Серед іншого, організацію звинувачують у втручанні в американські президентські вибори 2016 року.
16 загиблих і півсотні поранених внаслідок протестів на півдні Іраку. Масові акції тривають вже тиждень. Люди обурені корупцією в країні, нестачею води та електрики. У місті Басра мітингувальники прорвали кордон поліції та увірвалися до будівлі місцевої адміністрації. Туди направили додаткові загони правоохоронців. У місті Ен-Наджаф протестувальники захопили аеропорт, там скасовані усі авіарейси. А у столиці Багдаді не працює інтернет. Влада погрожує запровадити надзвичайний стан. Щонайменше семеро людей загинуло внаслідок теракту у Кабулі. Терорист-смертник підірвав себе поблизу воріт одного із міністерств. Вибух стався, коли чиновники виходили після закінчення робочого дня. Очевидці також повідомили, що смертник цілився в автівки з іноземними номерами, які виїжджали з урядової будівлі. Відповідальність за напад взяла на себе ІДІЛ. Громадський автобус повис на мосту в Мадриді. Водій не впорався із керуванням і протаранив огорожу. На час інциденту, крім нього, нікого у транспорті не було. Чоловіка вдалося визволити живим. Автобус зняли з мосту рятувальники. Аварія значно погіршила автомобільний рух на переправі. Причини ДТП встановлюють. Відпочинок на природі просто посеред мегаполіса. На одному із островів Нью-Йорка для охочих облаштували кемпінг. Тут пропонують комфортні намети, смачні страви та послуги персоналу. Як відпочивається нью-йоркцям у такому містечку? У нашому наступному сюжеті. Оазис посеред галасливого мегаполіса. Тепер нью-йоркцям не потрібно далеко їхати, щоб відпочити на природі. У парку місцевого острова Говернорс, який розташований неподалік Мангеттену, для відпочивальників встановили 37 просторих наметів. Із них відкривається вид на панорами Нью-Йорка. До острова можна дістатися на прогулянковому паромі. Відвідувачі кажуть, така річкова прогулянка налаштовує на відпочинок. Усе було видно. Ми засинали, дивлячись на Всесвітній торговельний центр на Нью-Йоркський горизонт. Ось тут світилася статуя Свободи. Ми дивилися на неї крізь маленьке вікно нашої спальні. Це просто неймовірно. Таке враження, ніби ми побували у кемпінгу посеред міста. Умови у цих наметах, як у хорошому готелі. У кожному із них є меблі та кавоварка. На острові пропонують і тенти підвищеного комфорту. Вони дуже просторі, у них є великі ліжка, приватні туалети та душові. На території наметового містечка працює персонал, який прибирає у кімнатах, міняє постіль та готує їжу. Ми хотіли організувати такий мегаполісний відпочинок ще кілька років тому. Ми любимо Манхеттен і Нью-Йорк, тож створення цього урбаністичного оазису для місцевих жителів разом із керівництвом Нью-Йорка та острова Говернорс для нас – здійснення мрії. Засновники наметового містечка кажуть, такі зони посеред міст набирають дедалі більшої популярності. Усе через те, що люди не хочуть жертвувати комфортом під час відпочинку. Люди хочуть виїжджати з міста, це тренд. Водночас вони прагнуть, щоб відпочинок був зручним та доступним. Правда ж, не завжди легко організувати велику мандрівку разом із сім'єю чи друзями далеко за містом. Наметове містечко – це хороший та простий спосіб утекти на одну ніч чи на вихідні від метушні. Доба відпочинку у наметовому містечку коштує $75. На вихідних ціну збільшують до 125. Кемпінг прийматиме відвідувачів до 31 жовтня. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Містичний та найзагадковіший мексиканський карнавал Санта-Муерте вперше влаштували в Україні. Зазвичай в Мексиці на це так зване свято мертвих туристів збирається не менше, ніж на славетний карнавал у Ріо. Як сприйняли українці трохи моторошні латиноамериканські традиції, розкаже Ольга Клюєва. Маленька Мексика на околиці Києва. Традиційна музика, напої, пекельна гостра їжа та запальні танці. Так само весело в Мексиці святкують День мертвих. Це свято – суміш традицій та релігійних культів Європи та Латинської Америки. Ось на такому вівтарі, який нагадує індіанську піраміду, в мексиканських родинах розміщують фото померлих родичів, квіти та фрукти. Вони з уваженням відносяться к ушедшим родственникам, тобто зверху у них самый старший родственник. Они приносят своеобразные там жертвы в этом алтаре, но это цветы какие-то, ну то есть это не какие-то кровавые жертвы, это просто ну подношение. А є і зовсім шокуючі для європейців ритуали. Существует такая традиция
после года пребывания в могиле откапывать своих родственников и раскладывать их кости у себя во дворе, на подоконнике. У нас это трагедия, горе, у них это совсем по-другому воспринимается. Маріо приїхав з Мексики. Каже, йому було цікаво подивитись, як відзначають його національне свято в Україні. Зізнається, відмінностей майже не помітив. Все так само яскраво, як у нас в Мексиці. Тільки їжа у вас на фестивалі недостатньо гостра. Це єдина відмінність. Спосіб, в який мексиканці вшановують померлих, українцям не підходить. Так вважає більшість гостей карнавалу. Ми так ніколи не зможемо, тому що ми родились от так і ми живемо по-другому. Ми просто йдемо на кладбище і пам'ятаємо. Вони таким способом пам'ятають. Вони ж танцювальні, латиноси, тому вони так і пам'ятають. І так страшно вас приймати. Уход в другой мир. Как игра, как развлечение, это очень классно. А вот как бы, как традиция, я думаю, нам не подходит. Утім, це не заважає тисячам учасників карнавалу отримувати насолоду від яскравого мексиканського свята. Знаете, у нас так много проходит разных фестивалей в стране, что они теряют свое отличие и становятся одинаковыми. А карнавалы это дает другую атмосферу. Запальний мексиканський карнавал просто небо тривав до самого світанку. Ольга Клюєва, Сергій Відмідь, новини, телеканал Інтер. Піраміду із півмільйона троянд побудували у еквадорському місті Педро Монтайо. Композиція з різнокольорових живих квітів має площу понад 1000 квадратних метрів і важить 30 тонн. Волонтери 5 днів цілодобово працювали над нею. Місцеві флористи сподіваються, що квіткова споруда може стати найбільшою в світі і потрапити у книгу рекордів Гіннеса. Вартість піраміди – $500 000. На цьому у мене все. Черговий випуск новин мої колеги готують на 12-ту. Я бажаю вам легкого понеділка. До завтра.